Оперативники управління стратегічних розслідувань у Хмельницькій області спільно зі слідчими обласної поліції встановили причетність представника територіального центру комплектування та соціальної підтримки до вимагання неправомірної вигоди від осіб, які підлягають мобілізації. Вступивши у злочинну змову із лікарями ВЛК, фігурант пропонував потенційним призовникам домовитись про позитивне рішення військової комісії щодо їх виключення зі списків військового комісаріату за станом здоров'я. Також ухилянтам надавалась довідка про непридатність до проходження подальшої служби в лавах Збройних сил України. Вартість такого пакету послуг становила від 4,5 тисяч доларів США. 11 серпня правоохоронці затримали представника ТЦК під час отримання неправомірної вигоди. Із місця злочину вилучили 4,5 тисячі доларів, які зловмисник отримав як хабар від ухилянта. Фігуранту оголошено про підозру за частиною 3 статті 369.2 «Зловживання впливом Кримінального кодексу України». Наразі підозрюваного взято під варту та відсторонено від посади. Досудове розслідування триває за процесуального керівництва Хмельницької спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері Західного регіону.